Вітаю! Національний природний парк Гомельчанські ліси відрізняється в першу чергу красою своєї природи. Тому сьогодні ми з вами відвідуємо найкрасивіші місця нашого природного парку. На території Національного природного парку Гомельчанські ліси знаходиться багато цінних природних об'єктів. Найбільша річка Північно-Східної України – Сіверський Донець, унікальні старовікові діброви, вік деяких дубів понад 400 років та насадження сосни кримської, ділянка смерекового лісу та багато іншого. У лісі можна зустріти диких кабанів, козуль, оленів, лосів, велику кількість типових та рідкісних птахів і комах. На території парку представлений увесь складний комплекс рослинності, що є характерним для долини Сіверського Донця лісостепової зони. Нагірні діброви, соснові та дубососнові ліси піщаної тераси, заплавні луки та ділянки степової рослинності. Сюди ж входять заплавні ліси, ділянки із рештками болотняної рослинності, а також водяна та прибережно-водяна рослинність. Не випадково саме ця ділянка була обрана у 1914 році деякими членами товариства випробувачів природи на чолі з Арнольді для заснування біологічної станції Харківського університету. Ця територія є цінним резерватом рідкісних, реліктових та ендемічних видів рослин, багато з яких занесені до Червоної книги України. Наприкінці ХХ століття багато фітоценозів території парку зазнали доволі значних змін. Порушилась флористична та фітоценотична структура деяких угрупувань, що потягло за собою процес збіднення флори. У зв'язку з цим у другій половині 90-х років було проведена повторна інвентаризація флори, уточнення видового складу рідкісних видів рослин та стан їх популяцій. У 2002 році був прийнятий проєкт Національного природного парку Гомельчанський. Це унікальний лісовий масив, що являє собою різновікову нагірну діброву на підвищенні правого берега річки Сіверський Донець з ярами та балками. До нього прилягають заплавні луки великої площі. Особливий рельєф правого берега Сіверського Донця, що створений завдяки ерозії, став одним з рефугіумів для рослин під час льодовикового періоду. Тому ця ділянка вважається за одну з реліктових в Україні та відрізняється великим ступенем флористичного різноманіття та високою концентрацією рідкісних видів реліктів пліоценової флори. На правому березі Сіверського Донця ліс межується з різними за розміром галявинами та ярами, на яких сформувався трав'яний покрив лучних степів. Найбагатша на такі угрупування лощина, що простягається від ніжніх мельниць повз окремі квартали Гомельчанського лісництва. Добре збереглися лучні степи і у Зайцевім яру. На території масиву мешкає низка рідкісних та зникаючих видів тварин, що занесені до Червоної книги України та Міжнародної червоної книги. Різноманіття біотопів даного природного комплексу сприяє розвитку різних видів наземних хребетних тварин.